8 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Юлія Головня. Сьогодні у приміщенні Житомирської обласної філармонії відзначать кращих спортсменів та тренерів області. Про це нам розповіла очільниця обласного управління патріотичного виховання молоді Світлана Гресь. Нагадаю, наразі в Україні триває тиждень фізичної культури та спорту. Напередодні Дня фізичної культури та спорту управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту проводить нагородження кращих працівників галузі та кращих спортсменів Житомирської області. Запрошую всіх 12 вересня о 10-й годині до обласної Житомирської філармонії. Рятувальники протягом доби здійснили 2828 виїздів. У результаті врятовано 7 осіб, 140 будівель та 4 одиниці автотракторної техніки. За минулу добу в Житомирі народилося 16 дітей. З них 8 хлопчиків та 8 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 3 хлопчика та 2 дівчинки. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 5 хлопчиків та 6 дівчаток. Національний банк України на сьогодні, 12 вересня, встановив такі курси валют. 1 долар коштує 24 гривні 96 копійок. 1 євро – 27 гривень 47 копійок. Далі інформація від синоптиків. В день у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Вітер південно-східний – до 3 метрів за секунду. Температура повітря – від 9 до 27 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 13 градусів вище нуля. З вами була Юлія Головня. Побачимось за півгодини.